За добу, що минуло українські воїни ліквідували понад 700 окупантів. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 21 лютого маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили 144 тисячі 440 окупантів. Ворог втратив 3 тисячі 326 танків та 6 тисяч 562 бойові броньовані машини. Артилерійських систем у загарника стало менше на 2 тисячі 338. А РСЗВ на 471 одиницю засоби ППО у ворога поменшало на 243 одиниці. Також російські окупанти втратили 299 літаків та 287 гелікоптерів автомобільної техніки та автоцестерн стало менше на 5210 одиниць. Флот російської армії втратив 18 кораблів та катерів, 2023 БПЛА приземлили наші захисники. Крилатих ракет поменшило на 873 одиниці. Спеціальну техніку окупанта знищено у кількості 226 одиниць. Дані уточнюються.